Зараз необхідно уникнути дестабілізації, яка може мати руйнівні наслідки для нашої країни. Народний фронт вимагає від кандидатів і політичних сил відповідальності. По-перше, припиніть розкручувати маховик ненависті. Поважайте вибір громадян, навіть якщо цей вибір емоційний і протестний. По-друге, вимагаємо від обох кандидатів серйозності і змістовної дискусії. Вибори президента – це не гра і не шоу. Тримайтеся рамок пристойності. Популізм – це інструмент гібридної війни проти України. По-третє, не дестабілізуйте країну без діяльності парламенту. Народний фронт вимагає від депутатів облишити вибори, не відволікатися на популізм і приступити до роботи.